це піпець. Ну, хто тут не воротили? Скажемо, не на нашій території ми працюємо. Ну, потрібно бути завжди обережним. Дуже зараз гарячі. Наступають дуже крепко. Юрчик, де? У тебе з собою табличка нової пошти? Усім привіт, друзі! Ранок, але ми вже працюємо. З Юрчиком знову у дорозі. Зустріли чергову порцію гуманітарної допомоги від наших німецьких друзів. Як бачите, майже повний бус. А також з нами ще причеп. І вже вирушили на напрямок, який дізнаєтесь трохи пізніше. Звітую про те, що було зроблено, куди ваша допомога потрапила останнім часом. В першу чергу, четвертий комплект безпечного неба був переданий. Трошечки енергетики. Тут багато всього. О, багажник. Все по моїй схемі вже. Так, дивись, тут одежа, форма. Всяке таке. Футболки. РПС-ки. Там підсумки. Всякі. Ну, такі. Все зрозуміло. Котячка собака. Основне замовлення. Так, я ще не говорив. Це реп. Сукарок. І аналізатор. Ну, у вас навіть основне – це аналізатор. Дякуємо волонтерам, які долучилися до цього, бо це нам дуже потрібно на фронті від мавіків всяких IPV-шок, бо дуже велика проблема. І на фронті дуже-дуже зараз гаряче. Наступають дуже крепко. Дякуємо всім за допомогу. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Бережіться. Слава Україні. Героям слава. Так наш проєкт добігає свого закінчення. Залишилось передати ще один. На нього вже зібрали. І скоро він буде у бійців. Також одним дуже працьовитим бійцям ми передали Starlink. Starlink був перероблений саме під авто, тому що умови, в яких вони працюють, потребують дуже швидкого розгортання і потім дуже швидкого збирання. Да, резкого. Дуже резко, бо працюють такими штуками хлопці, що це так треба. Гаджет знову з нами, знову на зв'язку, знову з допомогою. На цей раз мобільний Starlink, як ми її просили, для легшого виконання наших основних завдань. Хочемо подякувати людям, які допомагають, не забувають. Разом до перемоги. Дякую. Дякуємо. Не забуваємо про автівки. Так, це постійна потреба, постійний запит на ремонти. І з тим ми намагаємось теж впоратися. Тільки завдяки вам, друзі, завдяки вашим донатам. Чергова автівка відвезли бійцям, а також купу всього того, що вони потребували. Автівка доставлена. Знову зустріли, що для одного з наших підрозділів доставлено автомобіль, якому провели капітальний ремонт. Сергієм туди він їхав, на ремонт їхав двигуном в багажнику, назад поїхав з причепом, з лохатом, ще з одним автомобілем. Він вже його притягнув, ще один грош. Так, ну і не порожні. По-перше, берці свіженькі, американські. Форма. Ліхтарі, пальники, ці прості. Ліхтарі є такі, то що натівські, і тактичні, ти просив. Форма мультикам тут. Серветки, балони. Принтер. Це я вже, ну, можна сказати, як кабінет працівний. Поставила перша проблема, немає чим почати. А бумаги в армії багато. Да. Поки ми там по полям бігали, наш принтер засох і переказав довго жити. Так, і дивись.
4 комплекти рації. 4 автомобілі. Автомобілі. Давай я покажу так, щоб дуже. Не казали, що ми порожні коробки передаємо. Угу. То у всій комплектації антени. Все у повному складі. Дякую Сергію, дякую його підписникам, які донатять, які продовжують допомагати Збройним силам. Ми робимо свою роботу, ви робите свою. Все буде Україна. Як ви бачите, дуже нам допомагає Рамштайн, наші американські друзі. І тактичне спорядження також ми відвезли ще на один підрозділ. Так, дивіться, тут берці різних розмірів. Причому ви для дівчат питали. Ну і ноші. В принципі, те, що замовляли. Будь ласка. Дякую вам за допомогу. Ви робите велику справу, допомагаючи Збройним силам України, а особливо силам спеціальних операцій. Дякую вам, хлопці. Бережіть себе. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ну а зараз ми вирушили на новий для нас напрямок. Ми там ніколи не були. Ніколи. Але дуже неочікуваний і дуже бажаний напрямок. Реально. Насправді неочікуваний він був для всіх, і це добре, що все трималося в секреті. Але хлопці на цьому напрямку, в них є теж потреби, які ми маємо виконати завдяки вам. Енергетики, серветки, оскільки ми не зі штабу їхали, а з Юрчиком зустрічалися в Києві, тому що наші німецькі друзі передали, то є. Ну, основне ваше замовлення. 20 штук, як і просили. Супер. Магазини для ямок. Дякую. Воно? Дякую. Так. А що, не вистачає магазинів? Ти що? Часом пропадають, часом губиться по дорозі. Ну, всяке буває. Дякуємо всім, хто долучається до збору, допомагає Збройним силам України. Дякуємо гаджету, що підтримує Збройні сили України. І велике дякую від 8-го полку. Слава Україні! Героям слава! Важко зараз на цьому напрямку? Ну, він новий. Ну, скажімо так, да, тому що... Скажемо, не на нашій території ми працюємо. Ну, потрібно бути завжди обережним. А так, в принципі. Ну, скільки ж можна на наших територіях працювати? Ну, да. Вже пора. Трохи переносимо. Це дійсно мотивує всіх людей в Україні, що нарешті війна пішла туди, куди вона потрібна йти. Бережіть себе, хлопці. Дякуємо. Наші хлопчики тут поработали нормально тоді? Дуже непогано. Тільки ганчірки їхні. Я навіть не здивований, чому вони одразу почали здаватися тут. Просто подивіться на масштаби цих руйнувань. Броніки валяються. Не те, щоб я не був за кордоном останнім часом, але тут точно, да, Юрчик? Так. Ну,
одразу, да, відмінність? Соняшник. Як і у нас поля, і що тут? Стояв Ленін, вже якби не стоїть. Хтось трохи став. Юрчик, де? У тебе з собою табличка нової пошти? Ні, нема. Знаменита п'ятерочка через дорогу. Так, що? Можемо зайти, походити, там вийде, вони бирають. Воно працює? Пошли, та теж. Все, все. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. А, ну як працює? Ні, це є. Це тут таке, типу, а воно все стоїть. Ось так ще повне. Знижка. Повне, тут на удивлення, як вони ще не випили це все, я хер його знаю. Там більше воно десь має. Да, коли у нас Ірпінь пуща була, у нас алкоголя там не було. Пам'ятаєш? Та піпель. Святочка, да, то, що треба, дякую. Да, це десятки плетуть. Ото є серветки. Це нам треба. Да, оце, опять же, засоби від ключів. Дякую. А це енергетика. Енергетика? Одного героя, такий з гербами. Ух ти, що. Оце трофей так трофей. Да. Це ФСБшників якісь? І отакий шеврон. Такий я не у кожного. Оце так, да. Да. Оце так. У нас же коврик заблудився, треба новіший. Да, ноги витирати, курва, да, якби, щоб повісити на доску, будете дротики в них шмалять. Ні, у нас такі в ногах. Да, ноги витирати. Все правильно. Зачем ми сюди приїхали? Бо ми які дати це передати без голови. Оцей екофол. О. До речі, ми на 2000 ще не купляли. Якщо що, то так для нотатки. Дякую. Дякую всім людям, які участвують в зборах, які донатять, які допомагають Збройним силам України. Це дуже важливо. Низький вам уклін, дай вам Бог здоров'ячка всім. Дякуємо. Вам дякую. Ось такий, друзі, у нас вийшов закордонний звіт. Наші бійці продовжують наступати, ніхто не збирається здаватися і не віддасть своє. Тому продовжуємо їм допомагати. Тримаємо пальці, усе буде Україна. Дякую ще раз усім. Побачимось у нових відео.